Військових поліцейських за стандартами НАТО готуватимуть на Львівщині. Цього тижня розпочався новий курс навчання, під час якого кращі інструктори військової поліції Литви та Канади ділитимуться досвідом з українськими колегами. Чому вчитимуть українських військових поліцейських – далі у сюжеті. Підготовка сучасного військово-поліцейського складається з опанування 9 модулів. Спочатку вивчення поліцейських операцій. Інструктори підкреслюють, військовий поліцейський повсякчас має бути напоготові до будь-якого розвитку подій. Ви маєте чітко знати, як вам діяти, які ваші права та обов'язки. Ви постійно працюєте з людьми, які бувають спокійні та виважені, а бувають і агресивні. Тож потрібно до кожного знаходити правильний підхід. Військовий поліцейський повинен випереджати у своїх діях імовірного правопорушника на декілька кроків, бути рішучим, контролювати ситуацію і не залишати жодного шансу злочинцю. Модуль поліцейської операції дає всі необхідні навички і вміння. Інструктори з Литви, вони дають нам єдину систему. Як підійти, як його поставити, як не вийти на лінію вогню з напарником. У віртуальному тирі військові поліцейські відпрацьовують вправи із застосування зброї. Я можу сам навестися на курсор, вислідити і ми вже бачимо особовий склад, який безпосередньо протидіє нам. З перших днів навчання учасники проходять курс застосування сили. Заняття цього модулю довели свою ефективність в арміях багатьох країн, зокрема і в Канаді. Інструктори кажуть, заняття з українськими військовими повністю подібні до тих, які проводять із канадськими. Програма навчання екстремальна. Насправді ми працюємо із новачками і за дуже короткий час повинні навчити їх дуже складним прийомам. Зараз хлопці і дівчата за моєю спиною лише на другому дні тренувань. Вони почали вивчати можливості свого тіла та як взаємодіяти із супротивником. Вчаться вони дуже швидко. Далі військових поліцейських вчать основам самозахисту. Безпека військового поліцейського найбільш важлива, тому що якщо не буде військовий поліцейський в безпеці, то він нікому не зможе допомогти. Триватиме курс до травня. Попереду військових поліцейських вивчення основ мінної безпеки, тактичної медицини, правил утримання, адміністрування, інспектування, етики та міжнародного гуманітарного права. Це вже другий набір слухачів для навчального центру військової служби правопорядку, створеного у вересні 2017 року. Мета створення цього навчального центру є підготовка військовослужбовців для потреб військової служби правопорядку. Вся підготовка відбувається виключно за стандартами НАТО, поєднаними з нашими законодавчою базою. Планується, що підготовку у навчальному центрі пройдуть усі військовослужбовці ВСП. Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Олексій Чубашев, про військо з Львівщини.